40 puntos fronterizos, 30 estaciones de tren, semanas metiendo mucha comida, Odessa. Estamos dando. Thank you very much and congratulations. Pues Andrés, hoy un orgullo. Пані прем'єр-міністре Данії, пане прем'єр-міністр Іспанії, пані та панове, шановні журналісти, шановні присутні, радий вітати в Києві глав урядів Данії та Іспанії. Для мене це велика честь, для нас це велика честь. Наші гості, керівники урядів держав з різних регіонів Європи, але сьогодні вони разом з нами. Це дуже важливо, я підкреслив, на нашій зустрічі важливий, дуже важливий потужний сигнал для, перш за все, для нашого народу. І це дійсно сигнал, який об'єднує Україну і об'єднує Україну з Європою, з Європейським Союзом, єдністю в боротьбі проти російської агресії. Дорогі друзі, ваш візит – важливий знак солідарності і підтримки України, і ми це дуже цінуємо, а також важливу вагому практичну допомогу, що надаються вашими державами Україні саме в такий важливий, складний час. Ми провели сьогодні насичені та змістовні переговори широкого кола пріоритетних питань. Сьогодні у нас є дві основні теми до розмови з нашими друзями. Перше – посилення збройної відповіді України агресору. Друге – це відбудова України і майбутнє, в яке ми віримо після нашої перемоги, а вона обов'язково буде, наше майбутнє в Європейському Союзі. У нас попереду вирішальні складні дні, вирішальна битва за нашу державу, за нашу землю, за український Донбас. Ми робимо все, щоб наші захисники, наші захисниці могли дуже ефективно боронити нашу землю і захищати власне життя, бо без них немає нашої міцності, немає нашої армії. Робимо це у взаємодії з міжнародними партнерами. Потреби України доведені сьогодні до наших гостей. Очікуємо на швидку допомогу з їх боку. Вдячний Данії, вдячний Іспанії за допомогу в посиленні спроможності сил оборони України. Це те, що потрібно нашій державі, нашому народу для того, щоб себе захищати.
Ми вкотре пересвідчилися, що Україна має потужну міжнародну підтримку, і ми це дуже цінуємо, і дуже ми вам вдячні. Також ми домовилися далі активно працювати над посиленням санкційного тиску. Цей тиск має посилюватись доти, доки агресія з боку Російської Федерації не зупиниться. І дуже хочеться, щоб всі ці санкції, і тут ми з партнерами одної думки, щоб вони були невитривні, щоб вони були глибокі, щоб вони були реально дієві, ці санкції, і які, щоб реально відчувала Росія. Я б навіть підкреслив, щоб Російська Федерація, російські військові після таких санкцій відчували себе погано, не дуже добре. І я переконаний, що нам це вдасться, і ми це сьогодні обговорювали, якщо вводити SWIFT, якщо запроваджувати такі санкції, то по всіх діяти банках, якщо запроваджувати, не просто піднімати питання щодо обмеження енергопостачання або постачання енергоресурсів з Російської Федерації в Європу, то конкретно запровадити ембарго. Ембарго на нафту, ембарго на газ. Ми також сьогодні говорили про посилення фінансової підтримки України, обговорили також конкретні проєкти повоєнної відбудови нашої держави, проєкти патронату, над якими могли би взяти наші гості. Я думаю, що це обов'язково буде, це не тільки допомога для нас, перш за все допомога відбудувати країну після руйнування такого. Руйнування з боку Російської Федерації не просто нам, але окрім відбудови, це все ж таки об'єднання, щоб кожна людина з тієї чи іншої держави відчувала, що вона зробила великий внесок. І я вважаю, що це історичний внесок в відбудову України. Окремо приділили увагу руху України щодо Європейського Союзу. Україна, ми вважаємо, заслуговує на швидкий вступ до Європейського Союзу. Я тут хочу сказати тільки одне. Ми дійсно розраховуємо на вашу підтримку, на підтримку ваших команд, на підтримку вашого народу, вашого суспільства. Ми вважаємо себе рівними, не вважаємо себе кращими за вас, але точно вважаємо себе рівними. І дуже хочеться бути в одному союзі з партнерами і друзями, які сьогодні тут, і які нам сьогодні допомагають, за що я вам ще раз дуже вдячен. Дякую. Красно дякую, пане президенте, за ваші запросини. І за те, що уможливили наш виступ, наш приїзд, ми між Іспанією і Україною 30-ту річницю маємо дипломатичних стосунків. І був тоді прем'єр-міністр інший, а тепер перший візит до України з боку іспанського прем'єр-міністра. За інших обставин, я думаю, відвідати вашу країну, але хоч я маю приємність тут бути із моєю шановною колегою, прем'єр-міністром Данії, пані Фредеріксен. По-перше, ми висловлюємо свою солідарність, а по-друге, попереджаємо пана Путіна, що ми засуджуємо і рішуче виступаємо проти цієї несправедливої війни. Від самого забігу путінських військ до України, Україна в серці Європи, і географічно, але й духовно, і душевно, і ми підтримуємо засади вашої демократії, а ви підтримуєте основи європейської демократії. Ми тепер побачили, що стоїть на кону. І я ще рішучіше виступатиму у відданості українській справі від Іспанії, від цілого нашого народу. Ми також підтримуємо, пане президенте, ваші наміри приєднатися до європейської родини. Ви маєте право обирати свою долю і маєте цілком законні підстави це здійснити, приєднавшись до спільного європейського дому. Ми також бачимо, що український опір – це є висловлення надії, але також ми з свого боку висловлюємо
відновлюємо нашу цілковиту відразу до того звірства, що вчинили окупанти в Україні. Хочу сказати цілому українському народові, ви не єдині, з вами всі європейці, цілий світ, я вважаю так, і ми вас ніколи не залишимо. І Європа разом з Україною, Європа об'єдналася в боротьбі проти незаконного забігу путінських військ до України. І ми хочемо, щоб Путін відповів за свої злочини, за злочини своєї країни. Ми допомагатимемо Україні, українському народові, аж поки не осягнемо своєї мети. А це свобода і мир для України. Останніми тижнями ми надавали гуманітарну допомогу і достатньо медичних та інших засобів, 11 літаків, 170 тонн військового спорядження і зброї ми вже надали. І також ми зробили внесок в Європейський фонд миру десь 120 мільйонів євро. І ми підтримуємо всі санкції, пакет гуманітарний, це 31 мільйонів євро. Найбільший внесок стосовно до однієї країни в історії Іспанії. Ми також маємо систему прийняття біженців. Ми вже прийняли в себе 66 тисяч біженців і 137 тисяч людей вже приїхали до нашої країни. І ми продемонстрували вже вкотре нашу солідарність з тими країнами, що перебувають у біді, що мають потребу на нашу допомогу. А якщо хто потребує нашої допомоги, ми її надаємо. І будемо надавати далі нашу політичну, гуманітарну, фінансову допомогу, і медичну і, звісно, допомогу зброї. Хочу оголосити з приводу зброї, що новий вантаж зброї надходить до України. Це іспанський корабель «Ізабель», що сьогодні відбув з порту до Польщі, іспанського, 200 тонн боєприпасів та інших матеріалів. Цей корабель має 30 вантажівок і 10 невеличких навантажених військовими матеріалами. Там 20 ще панцерних транспортних засобів. Це вдвічі більше, ніж ми будь-коли надсилали, і ніж попередній наш вантаж, власне кажучи. Ми хочемо, щоб ця війна скінчилася перемогою України. І я вірю, що ми маємо боротися проти безкарності. А НАТО, після того, як я відвідав уранці Бородянку, ті звірства, що там скоїлися, не можуть залишитися без кари. Іспанія також відгукуватиметься на запити про допомогу з боку прокурора Міжнародного кримінального суду для того, щоб розслідувати і переслідувати ті злочини, що вчинили. Мається на увазі геноцид і злочини проти людяності в Україні. Іспанія зробить все потрібне, щоб надати Міжнародному судові нашу групу експертів, 8 експертів з Міністерства внутрішніх справ різного профілю, і 39 судмедекспертів та інші експерти ще приїдуть для того, щоб провадити лабораторну працю для Міністерства правосуддя, Міністерства юстиції. Також це найперший пріоритет наш у зовнішній політиці. Ми будемо далі працювати з Європейською комісією, Міжнародним кримінальним судом. Третє, ми оборонимо найвразливіших. Гуманітарна допомога пріоритетна для дітей, для жінок, що зазнають найбільшої наруги в такому конфлікті. 31 мільйон євро, 7. Це від ЮНІСЕФ і від ООН, фонд народного населення так званого. І також ми також збираємося відновити роботу іспанського посольства в Україні. Отже, майте певність, пане президенте, що ми зробимо все, що змогу для України, в двосторонніх наших зв'язках і також ще більше в межах Європейського Союзу.
Пане президенте Зеленський, хочу вам красно подякувати за те, що нас запросили і гостинно прийняли в Києві. Це тяжка година для вашої країни, лиха година. Я дуже зворушена тим, що я сьогодні побачила і почула. Ми маємо в усьому світі оці картини, повторювані картини звірячих злочинів російського війська проти України. А сьогодні ми побачили на власні очі висліди цих злочинів, сліди цих злочинів. І я хочу висловити свою підтримку українському народові, виборонити свою країну проти російської навали, жахливої війни. І хоч би ви були вдома чи десь за кордоном, я хочу сказати, що Данія вам скрізь підтримує вашу країну цієї лихої години. Від самого початку Данія надавала істотну підтримку Україні, політичну, фінансову, санкційну і також потрібним обладнанням. Те, що вам найбільше потрібне – зброя, скажемо прямо. І ми робимо все, що змога, щоб підтримати Україну, також і в майбутньому. Тому я хочу вас поінформувати, пане президенте, що ми маємо нові внески у вашу безпеку і оборону. Це 600 тисяч данських крон. Це наш внесок, і десь ми сягаємо уже мільярди загалом беручи. Ми сьогодні бачили, як важливо все це зробити, а те, щоб люди повернулися до нормального життя, щоб розмінувати території, розчистити, відновити надання комунальних послуг, щоб відбудувати країну, а надто там, де ви вже витурили росіян свої території. Як сказав пан Педро, ми підтримуємо Міжнародний кримінальний суд, його прокуратуру, щоб була документація усіх злочинів, що вчинила Росія, російське військо проти України, і щоб підтримати родини, що матимуть результати конкретні, відчуватимуть справедливість і правосуддя. Водночас ми маємо зробити так, щоб усі відповідальні зазнали кари, будучи ні. І також я вже сказав виразно президентові Зеленському, що ми друзі надовго, навіки, партнери, навіки разом, і ми хочемо вкладати в перспективу відновлення України, її відбудови. Коли ви, пане президенте, виступали перед данським парламентом, ви хотіли, щоб ми вели перед у відбудові власне місто Миколаєво. Сьогодні ми дали свою згоду офіційно на цю пропозицію, і ми сподіваємося спільної праці з вами та іншими міжнародними партнерами. Путін спробував нас розділити, посіяти розбрат між Європою і Україною. Він зазнав тут поразки. Якщо щось і сталося останнього місяця, безперечно, це вияв надзвичайної солідарності. Україна стала насправді частиною Європи. Європейський Союз, наші глобальні партнери наклали безпрецедентно тяжкі санкції на Російську Федерацію і зробимо разом іще більше. Щиро дякую вам за ваше лідерство. На вас поглядає, пане президенте, цілий світ, і всі ми в Європі вас гаряче підтримуємо. Пане президенте Зеленський, іспанський прем'єр-міністр і прем'єр-міністр Данії щойно оголосили, що буде більше зброї для України. Але чи цього достатньо? Чи це той тип зброї, який вам зараз необхідно? Чи ви отримаєте зброю зараз достатньо швидко? Бо зараз відбувається битва за Донбас, тож треба зброї швидко. Чи ви отримаєте зброю достатньо швидко? Дякую за запитання. Сьогодні більша частина нашої розмови з пані прем'єр-міністром і з паном прем'єр-міністром саме стосовно... You have to get the translation, I think. Yes, I will wait. It's very important. Yeah, thank you so much.
І дійсно ми сьогодні приділили більшість часу нашої розмови саме озброєнню і саме доставкам зброї в Україну. Це найголовніше, це найважливіше, що в нас є. І так ми говорили про фінанси, які можуть підтримати наших пенсіонерів, наші соціальні підтримки, де наші партнери можуть нам допомогти через те, що економіка, ви розумієте, економіка у часи війни – це не про економіку. Це як закривати дірки, ті чи інші. Це складна історія. Але тим не менш, без зброї не буде нічого. Ніякої економіки, ніяких пенсій, ніяких заробітних плат. Тому що нема буде кого захищати. А поки що ми піднімаємо питання, щоб було чим захищати наше населення. Населення об'єдналося, це немало. Але, на жаль, зараз цього вже замало для того, щоб протистояти такій великій армії. І що стосується, наприклад, техніки, це багатотисячні армії. Там тисячі танків, тисячі броньованої техніки, артилерії, багато всього, ракети. Ну, про ракети нема що говорити, я думаю, ви все це бачили. Ракети прилітають всюди. І зараз ми стоїмо. Зараз це наш живий паркан. А ми дуже хочемо, щоб був неживий паркан з наших воїнів, яких у нас не так багато, але вони всі герої. А ми хочемо, щоб паркан був не тільки з наших воїнів, щоб була важка зброя. Важкої зброї недостатньо. Ми сьогодні багато про це говорили. Ми дійсно очікуємо. Ми вдячні за підтримку нашим гостям, за ту підтримку щодо зброї, щодо постачання зброї, яка вже була виділена, яка ще прийде, але є пріоритети. І поки що пріоритетів, вони, їх замало в Україні. І це не питання в Данії чи питання в Іспанії. Велика армія, багаточисельна, яка не думає про своїх людей, російська армія, їм все одно, скільки людей у них загине. А нам не все одно. Тому ми б дуже хотіли би зберегти життя. Для цього потрібна ця техніка. Її не вистачає, говорю вам відверто. І з нашими сьогоднішніми гостями ми говорили, що ми дуже розраховуємо, що деякі речі, які є у наших, у цих країн, я розумію, вони також для них дуже важливі. Ми говорили про те, що у нас буде можливість розраховувати на ці речі. Для нас це пріоритет. Ще одне запитання, пане президенте. Ви говорили про санкції, і в Європейському Союзі на даний момент ведуться обговорення щодо подальших санкцій. То я хотів би поставити запитання до прем'єрів Іспанії та Данії. Чи ви готові підтримати санкції по ембаргу на нафту і газ? Ну, дякую. Перш за все, дозвольте мені подякувати за це запитання. Я хотів би відзначити, що найбільш важлива позиція Європейського Союзу наразі полягає у єдності. І саме у цій єдності, саме вона дозволила нам протягом останніх кількох тижнів ухвалити вже 5 пакетів економічних санкцій, дуже важливих пакетів економічних санкцій, не тільки ухвалити, але й забезпечити їх впровадження у наших країнах. Тож, безумовно, це пропозиції, які деякі країни-члени вже обговорюють у Європейській Раді. Втім, дуже важливо, щоб ми зберегли оцю єдність, адже саме вона є нашим основним активом проти Путіна. От, і вона допомагає нам висвітлювати ці слова солідарності. І що ж стосується запровадження ембарго на нафти і газ, дозвольте мені тут ще раз зазначити, що ті економічні пакет санкцій, які вже були запроваджені, вони вже працюють.
І буде наступний пакет, ми будемо представляти його за кілька днів на зустрічі з міністрами закордонних справ країн-членів. Ми будемо обговорювати нові економічні санкції. І я вважаю, що санкції і потужність нашої єдності, вони значать багато чого. І вони є таким потужним меседжем для народу України, для Путіна, от, що наше населення, воно підтримує дії уряду. Санкції – це дуже важливий інструмент в нашому розпорядженні. Він допомагає тиснути на Путіна і заразом на Росію, і сьогоднішня позиція, вона є доволі чіткою. Ми прагнемо запровадити якомога жорсткіші санкції, це позиція Данії, і ми вже починаємо думати про наступний пакет санкцій. І також я хотіла б підкреслити, що єдність в питанні санкцій, вона є надзвичайно важливою, і ми спромоглися не тільки приймати рішення по санкціям, але й впроваджувати їх спільно з нашими партнерами, з Великобританією, з Канадою, Сполученими Штатами, тож ми продовжуватимемо тиснути санкціями. І ви ставили питання, чи цього достатньо того, що ми робимо вже наразі. І коротка відповідь, ну, пан президент Зеленський, він дав вам довгу відповідь, так? А от коротка відповідь, слухайте, якщо війна продовжується в Україні, значить цього недостатньо. Ми багато зробили. Сьогодні ми оголосили про те, що ми будемо постачати більше зброї. Але я думаю, що ми з моїм колегою вважаємо, що стільки, скільки потребуватиме Україна допомоги в гуманітарній сфері, в сфері фінансової допомоги, політичної допомоги, а також в питанні зброї, то ми маємо бути готові, що навіть якщо це триватиме довго, ми будемо залишатися разом з Україною. Я говорив так довго. I was too long, I'm answering. Я говорив так довго для того, щоб наступного разу ви сказали коротко yes. Доброго дня, мене звати Марія Васильєва. Марафон «Єдині новини», спільний марафон українських телеканалів. У мене є два питання. Перше я озвучу для президента Зеленського. Володимир Олександрович, сьогодні міністр оборони Росії доповів Путіну про те, що Маріуполь нібито вже захоплений російськими військами. Чи можете ви прокоментувати цю заяву? І чи відомо щось про долю наших захисників у Маріуполі? Чи є якийсь шанс врятувати тих захисників, які зараз є на Азовсталі? Ситуація, ви знаєте, складна. І ситуація погана. З вчорашнього дня ми вважаємо, що вона практично не змінилась. Ви знаєте, заблоковані декілька тисяч людей, наших військових, а також цивільних людей, які поруч знаходяться з ними. Жінки, діти в основному там. А також десь біля 120 тисяч, також нашим колегам я розповідав ці деталі, де по нашим розрахункам біля 120 тисяч заблоковані в цілому в Маріуполі мирних жителів. Щодо гуманітарних коридорів, які ведуть до вивезення цих людей, працюємо постійно, і постійно хтось когось вдається вивезти. Останній час росіяни блокують цей процес, була пропозиція обміну, хоча б обміну поранених людей на поранених людей. Я знаю, що такі сигнали Російська Федерація отримала. Також наші військові, в тому числі Азов, знають про ці сигнали, знають цю інформацію, тому що ми на щоденному контакті з нашими хлопцями. Поки що інформація така. Що є Маріуполь захопленим, як повідомила Росія? Мені невідомо, що повідомили росіянам міністр оборони Російської Федерації. І я знаю, що більшість Маріуполя вони давно захопили. Ми знаємо з вами, це прекрасно. Є частина нашого міста, де знаходяться саме там знаходяться наші військові, які там залишились. І поки що вони там залишаються.
І ще одне питання я маю до високоповажного прем'єр-міністра Іспанії. Ми знаємо, що в червні Європейський Союз має дати відповідь на те, чи може стати Україна кандидатом в Європейський Союз. І якою є позиція Іспанії? Що буде рекомендувати Іспанія своїм європейським колегам відповісти? Оскільки, з одного боку, ми розуміємо, що наша напівзруйнована країна зараз не є дуже привабливою, мабуть, кандидаткою, але з іншого боку, Україна є щитом зараз між Європою і варварським світом, яким зараз є Росія. Скажіть, будь ласка, якою буде відповідь Іспанії і чи готові в Іспанії сказати Україні так? Дякую. Красно, дякую за це питання. Іспанія не засновниця колишнього економічного європейського Союзу, первинної організації, що передувала Європейському Союзові. А тепер ми просто члени. 80-х років 20-го століття ми вступили до цієї організації. Це означає, що для такої країни, як от Іспанія, це завжди приємно бачити розширення. Ми завжди за розширення. Ми позитивно ставимося до нових членів, що до нас приєднуються в Європейському Союзі. Це спільний проєкт, така наша філософія. І таким чином ми ставимося до таких обрад. Друге, вступ для країни до Європейського Союзу – це процес перетворення і достосування, адаптації, трансформації. Я сказав президенту Зеленському, що ми завжди будемо підтримувати Україну на цій дорозі, на цій певній дорозі. І вислід цього процесу достосування і перетворення буде саме такий, як ви сказали. Я певен того. Франц Рія, Національне радіо Іспанії. Пане президенте, дякуємо за те, що нас запросили, журналістів. Ви казали за Маріуполь. Президент Путін оголосив сьогодні, що повний контроль мають вони над Маріуполем, крім цитаделі українського опору Азовсталі. Йому байдуже до долі тих, хто там перебуває. Він заявив про це. Він має на увазі не тільки військових людей, але й тисячу цивільних, понад 100 тисяч, як ви сказали, 120 тисяч у цьому місці. Йому байдуже до них, він сказав. Як можна вплинути на долю цих людей? Які перемови можна провести з російським урядом, можливо, щоб це змінити? Дякую вам за запитання. Я не чув цієї відповіді президента Російської Федерації, але якщо вірити тому, що написано, і те, що ви зараз озвучили, наскільки я розумію, складно сказати, що можна робити з людьми, яким байдуже. В принципі. Я вважаю, що людина і відрізняється від всього іншого, що є, в принципі, тому що людині не байдуже. Тому тут складно сказати. Але можу підкреслити, що розблокування міста Маріуполь, як і інших, до речі, міст, їх багато. Їх багато. В Україні, на жаль, на сьогодні захоплених, з людьми в підвалах закатованих. І розблокування міста Маріуполь, можливо, декілька всього шляхів. Є військовий шлях, до нього треба готуватись. І ми готуємось, щоб бути потужними. І тут потрібна допомога наших партнерів. Самим нам складно. Нам потрібна відповідна зброя. Але ми думаємо про це. Думаємо. І другий шлях дипломатичний, гуманітарний, який на місці людей, навіть яким все одно, точно можна зробити швидко, дуже швидко. Ми запропонували декілька варіантів, навіть не напряму, через посередників, в форматі обміну почати хоча б поранених на поранених. Там більше 400 поранених, до речі, у цій цитаделі, як ви сказали. Більше 400 поранених на руках. Це тільки військові. І там є також поранені живі люди. Там також є діти,
які, я вірю, виживуть і точно не забудуть всім тим, кому все одно або не все одно. І тому поранені обмін. Ми говорили про обмін військових, ми готові. Ми цінуємо наших військових, нам не потрібні подарунки, і ми не очікуємо від Російської Федерації людяності і подарунків, гуманітарних кроків. Тому ми готові на ті чи інші обміни. Мало того, нас цікавлять люди, які загинули, яких наші військові, включаючи поранених там, щоб ви знали, вони їх там тримають. Вбитих людей не кинули. І ми розраховуємо їх повернути до їх батьків, тому що нам не все одно. Тому є дипломатичний шлях і шлях військових. Більше ніяких шляхів немає. Щодо дипломатичного не додав. Ми спробували через Турцію, через президента Ердогана, якщо не хочуть напряму нам давати наших людей або обмінювати. Поки що це не зроблено. Всі варіанти ми росіянам запропонували. А тепер запитання до прем'єр-міністра Іспанії. Після того, що ви побачили сьогодні в Бордянці та в інших власне містах навколо Києва, ви поспілкувалися з звичайними людьми, які перебували під контролем росіян. Як ви думаєте, чи були вчинені військові злочини? І чи ви можете сказати, що це був геноцид з їх боку? Що ви думаєте про це? І, пане президенте, і пані прем'єр-міністр, якщо ви не проти, після вашого відповіді англійською, ми хотіли б попросити пана прем'єр-міністра після відповіді англійською мовою, щоб він відповів іспанською. Дякую за це запитання. Я думаю, що і прем'єр-міністр Данії також у своїй першій відповіді зазначила, що ми залишилися дуже враженими цим візитом, можливістю поспілкуватися із громадянами, які перебували під окупацією російської навали. І це не те питання, яке ми маємо, на яке ми маємо відповідати. Це має відповідати Міжнародний кримінальний суд. І я відразу вже зазначав, що тут може потенційно бути геноцид в Україні. І вибачте, я маю зараз відповісти іспанською мовою. Tanto la primera ministra danesa como yo mismo hemos tenido la ocasión de poder visitar algunas de las zonas afectadas por la invasión rusa, hoy liberadas y bajo el mando del gobierno ucraniano. Y nos hemos conmovido y nos hemos emocionado por los propios testimonios, tanto de los militares como de los propios vecinos y vecinas que durante días estuvieron bajo la ocupación rusa. Nos hablaron del trato que recibieron por parte de las tropas rusas, también de la imposibilidad que tuvieron muchos de los militares de poder recoger los cuerpos de sus compatriotas. Algunos de ellos, debajo de los escombros, tenían la constancia de que estaban vivos, pero no pudieron ser capaces de recuperarlos y, por tanto, murieron. Y, en efecto, todo eso es algo que, más allá, como decía la primera ministra danesa, de verlo en los medios de comunicación, y gracias, además, al trabajo que hacen ustedes, el poder verlo en primera persona es algo que emociona. Y en ese sentido, y respondiendo a su pregunta, creo que en mi primera intervención he sido claro. No solamente estamos hablando de crímenes de lesa humanidad, crímenes de guerra, sino que efectivamente tendrá que ser la Corte Penal Internacional la que, en fin, certifique o no si se han producido un caso de genocidio aquí. Pero yo en mi primera intervención he abierto, lógicamente, la puerta a ello.